Футбол заради перемоги. На стадіоні «Авангард» в Ужгороді провели благодійний матч на підтримку Збройних сил України. Відомі спортсмени, співаки, футболісти, представники влади, блогери та гумористи поділились на дві команди – синьо-жовті та жовто-сині. Можемо, тим допомагаємо. Номер 5 – Ковушин. Всі ті, хто лежать на дивані і кажуть, що світла нема, треба зробити так, щоб світло появилось. Війна у нас завершилась, закінчилась. 9-та Ірина Гатун. Це заради перемоги. 11-й Євген Селізньов. Гравці вийшли на поле спортивною молоддю, серед яких були діти загиблих на фронті українських героїв. Після урочистого виконання Державного гімну України приступили до гри. Бажаючи долучитися до благодійності, могли донатити під час трансляції матчу. Також на допомогу нашим бійцям підуть кошти з продажу квитків. Ми таким образом показуємо, що ми живемо і ми допомагаємо своїм бійцям. Вони сьогоднішній матч обслуговуватиме суддівська бригада у такому складі. Скоріше її повернути. Арбітр у полі Ростислав Молнар. Всі хлопці, йому асистуватимуть воюють, Сергій просять, Руща та Юрій Чучвич. І уся суддівська бригада з міста Ужгорода. Життя. Вони це роблять для нашого захисту, а ми робимо для того, щоб їм допомогти в цьому. 13-та хвилина матчу. Вже зібрано 48 тисяч, і з кожною хвилиною ця цифра зростає. Я завжди долучаюся до цієї справи, яка допомагає нашим Збройним силам України. Тому що наша головна ціль – це зібрати кошти саме на Збройні сили України. Ціль збору – 3 мільйони гривень. Матч проводять в Ужгороді вдруге. Минулого разу купили автівки та тепловізори. Ми, як творчі і спортивні люди, ми можемо робити те, що ми можемо робити. Якщо потрібно збирати голосом, збираємо голосом. Якщо гумором, збираємо гумором. Якщо ногами бігати, будемо бігати ногами і збирати, допомагати нашим військовим. З першого дня війни громадська організація «Ліга життя», яка провела матч, займається підтримкою Збройних сил України. За словами очільниці організації, автівки – надзвичайно актуальна допомога для наших бійців. Як більше соберемо, все закупимо, все, що можна буде, все закупимо. І машини, і дрони, і теплу форму, і безперебійники, все закупимо. За все будемо звітувати безпосередньо у вас в області, у вас в Ужгороді. Приїдемо, передамо військовим. Вболівальники могли скуштувати куліш, а також зігрітись глінтвейном. Виручені на ярмарку кошти також підуть на допомогу українським воїнам. Матч закінчився перемогою команди «Жовто-сині» з рахунком 9-10.